Ціла сім'я опинилася під колесами авто, за кермом якого був 20-річний юнак. На Львівщині жахлива аварія. Батьки з двома маленькими синами йшли тротуаром, як просто на них вискочив автомобіль. Ховатися було нікуди, з іншого боку паркан. Удар був настільки потужним, що членів родини розкидало в усі біч. Страшно навіть уявляти перші секунди після. Батько щойно говтався, ще не знав, чи вижили його рідні у цій моторошній м'ясорубці. Чоловік кинувся до дружини та дітей. А що ж винуватець ховається за спиною свого тата, мовляв, нічого не порушував. Володимир разом із дружиною та двома синами, 9-річним Андрієм та 5-річним Владиславом, саме вертався з прогулянки додому. Чоловік ішов тротуаром попереду та віз за собою санчата з дітьми. Позаду йшла їхня матір. Уявіть собі шок батька, коли він побачив, як прямо на них, на всіх парах мчить автомобіль. Тікати сім'ї було нікуди, адже з іншого боку був лише церковний паркан. Дивився, машина виїжджає на повороті, дивився, її заносить. Буквально секундочку дивився, розумію, що вона на мене летить. Секунда, я в буквальному сенсі лечу. Першими на допомогу родині кинулися перехожі та водії, які бачили усю цю м'ясорубку на власні очі. Сам винуватець аварії був у шоковому стані. І пояснити, як так трапилося, що втратив контроль над своїм автомобілем, чоловік не міг. Свідки переконують, що бачили о 9:30 вечора, як водій Опеля заходив ось цей крутий поворот і одразу ж втратив керування. Він влетів на тротуар, де збив сім'ю. Його зупинив лише ось цей паркан. Те, як покрутило грати, можна судити, наскільки потужним був удар. Володимир пригадує, що після страшного удару їх розкидало по дорозі, немов кеглі. Попри сильний біль у ногах, чоловік пішов шукати своїх дітей та дружину. Те, що він пережив у ці хвилини, просто страшно уявляти. Бідолашний ще не знав, чи вижили його рідні у кривавій лазні. Дивився, жінка на землі, питає, де діти, кричить, шукає дітей. Побачив першого майже під бампером машини, почав кричати. Я шукаю другого. Другого знайшов, але він не кричав, я перелякався. У це важко повірити, але після такого шаленого удару і сини, і їхня матір вижили. У жінки рвана рана голови, а от діти так легко, на жаль, не відбулися. Зараз вони у важкому стані в лікарні. Більше того, старшому Андрію потрібен донор, адже у хлопчика дуже рідкісна група крові. Четверта негативна. У обох хлопців є забій головного мозку, так звана закрита черепно-мозкова травма. І також множинні переломи кінцівок і підозра на перелом тазу в старшого хлопця. Хлопці є, направду, у важкому стані. А хто ж завдав стільки горя молодій родині? За кермом злощасного «Опеля» був 20-річний юнак. Сам він спілкуватися відмовляється, проте його батько телефоном запевняє, син, мовляв, не порушував правила, але попри це готовий відшкодувати постраждалій родині усі витрати на лікування. Закинуло його, були секунди просто, мовлення. Там скорість до 50 кілометрів, він більше не міг їхати, бо літо не знає, як їхати. Колеса нормальні, зимові, що то. У поліції вже перевірили горе водія на стан сп'яніння і виявляється, що у момент наїзду на сім'ю він був тверезим. Зараз його допитують слідчі, а злощасний автомобіль оглядають експерти. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події, призначені експертизи. Місцеві мешканці запевняють, що небезпечний поворот вже не вперше тестує водіїв на вправність. Випробування не проходять ті з них, котрі женуть на шаленій швидкості. А ще обурені люди винуватять чиновників, які не хочуть облаштувати безпечний тротуар для пішоходів. Я вам скажу так, за цей рік 9. За цей рік було 9 аварій. Це була вже, я так думаю, що повинні вже звернути на це, тому що це є вже крик. Лежачі поліцейські – це раз при таких зонах. Встановлення камер – це два, тому що, бачите, сьогодні ми шукаємо свідків. Свідків немає. Повинні бути встановлені камери.